Усім, друзі, доброго дня. Сьогодні в нас 7 липня 2022 року. Україна, Полтавська область, місто Кременчук. В цьому відео хочу показати новенький сорт абрикоса французької селекції під назвою Sweet Red. Це перше сигнальне плодоношення на цьому дереві. Деревині це третій рік. Привита була на жерделі і дала оце такі красиві плодяки. Абрикос такий середнього розміру. Ось отак виглядає у руці. Мурахи почали вже їх їсти. Він такий плотненький абрикос. Дуже смачний. Я куштував, пробував. Пару абрикос мені дуже сподобався. Це перше плодоношення. Ось маємо такі чудові плоди. Зараз глянемо, яка вага, який смак. Не перемикайтесь. Давайте побачимо, яка вага в них. Цей сорт в описі характеризується доброю устойчивістю від такого захворювання, як маніліоз. Я сказати нічого не можу від себе, бо всі абрикоси провожу обробку однаково, не хочу експериментувати, гратись, бо можна залишитись без врожаю. Ось отакий має вигляд абрикос, доволі крупний, гарний. Ось це пошкодження мурахами, багато погризли в мене в цьому році мурахи абрикос, наробили шкоди, процентів напевно 20-30. Поз'їдали. Давайте зараз розріжемо, побачимо, що всередині в нас. Він же повністю спілий. Цей сорт. Ось косточку розрізав, вона сама випадає. Такий має вигляд. Дуже він духмяний, пахучий такий. Клас. Давайте побачимо, що у нас з соком. Багато він тече. Дуже соковитий сорт. Давайте попробуємо на вкус. Продегустуємо. Дуже добрий. Дуже солодкий. Є малесенька кислинка. Дуже такий насичений смак такого абрикосу. Тут трохи даже є присмак, як на мене, персика. М'якуш така хрустка. Він такий плотненький. Але ну давайте ще цей глянемо по соку. Ну сока в ньому просто капець. Клас. Воно має чути, що як хрустить м'якуть така. Чи шкірочка хрустить, не пойму. Смак дуже добрий, дуже ароматний, солодкий, класного смаку. Рекомендую цей сорт, хто любить смачні десертні сорти. Клас, це перше подоношення, побачимо, що буде далі. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки, підтримуйте мій канал коментарями. Буду дуже вдячний. Так, всім дякую за увагу. Всім пока-пока. До нових зустрічей.